Шановні державні службовці, я від імені районної Баранівської районної ради, від імені нашого апарату, від імені депутатського корпусу районної ради хочу щиро привітати вас з вашим професійним святом Днем державного службовця. Саме наявність цього свята є визначенням тієї великої ролі, яку ви вносите в економічну, соціальну, суспільну розбудову нашої держави, встановлення високорозвиненої нашої України. Тому хай не буде перепон на вашому шляху, а те високе почесне звання державного службовця хай завжди буде шановане серед людей. Бажаю вам міцного здоров'я, бажаю натхнення і всіх гараздів у вашій повсякденній нелегкій роботі. Шановні колеги, шановні друзі, дозвольте мені сьогодні привітати вас всіх з Днем Державної служби. Державна служба – це свято, яке святкують сотні тисяч людей у нашій державі. Це ті люди, які працюють на благо нашої держави, на благо нашого народу. Хочу побажати вам всім міцного здоров'я, сімейного щастя, благополуччя. Хай у вас все буде гаразд. Свято вас! Oh,
Господь!